численність українських військовослужбовців на Донбасі під час операції Об'єднаних сил буде залежати від обстановки. Про це заявив міністр оборони України Степан Полторак в інтерв'ю для BBC News Україна. У нас є цитата. Якщо на першому етапі це буде операція по стабілізації ситуації, то, на мою думку, буде досить і тієї кількості, яка сьогодні є. Якщо ситуація буде ускладнюватися або буде прийнято рішення про звільнення території, тоді, звичайно, і кількість особового складу необхідно буде збільшувати, зазначив міністр. Також нагадаємо, що антитерористична операція АТО вже завершується 30 квітня. Після цього українські силовики переходять до проведення операції Об'єднаних сил, яку очолить командувач і об'єднаний штаб. Президент вже призначив командувача Об'єднаними силами, ним став Сергій Наєв. Також є така інформація, що в Організації Об'єднаних Націй підрахували кількість загиблих і поранених серед цивільного населення в результаті збройних дій на Донбасі. За даними організації, з початку конфлікту на сході України більше 2,5 тисяч цивільних чоловіків, жінок та дітей були вбиті, а понад 9 тисяч отримали поранення. Про це під час доповіді в Нью-Йорку повідомив координатор ООН в Україні Ніл Вокер. Він також розповів, що понад 600 тисяч осіб, в тому числі 100 тисяч дітей, відчувають на собі вплив триваючих збройних зіткнень упродовж 457-кілометрової лінії розмежування. Також щомісяця понад 1 мільйон людей змушені перетинати нічийну землю через контрольно-пропускні пункти. Багато хто з них це роблять тільки для того, щоб отримати доступ до основних гуманітарних та соціальних послуг. І зараз з нами є вже на зв'язку військовий експерт Ігор Романенко. Доброго вечора, пане Ігорю. Доброго. Пане Ігорю, ось є така інформація, що численність українських військ на Донбасі буде залежати від подальшого розвитку ситуації. Таку заяву зробив міністр оборони України Степан Полторак. Ось як ви вважаєте, що може змінитися після 30 квітня, коли все ж таки АТО вже зміниться об'єднаними силами? Як це вплине на життя людей, які живуть на тимчасово окупованій території Донбасу та в цілому на Донбасі? Значить, завдання об'єднаним силам, які отримав командуючий генерал-лейтенант Наєв, полягає у тому, щоб раніше чи пізніше звільнити окуповані території нашої держави. Для цього, і це головне, в чому відрізняється проведення антитерористичної операції від операції об'єднаних сил, полягає у тому, що командувач і об'єднаний штаб будуть управляти діями всіх сил, які будуть знаходитися в зоні проведення операції. Тобто, ну, по-перше, генеральний штаб і цей штаб об'єднаних сил будуть уже управляти, а не антитерористичний центр. І відрізняючись від проведення антитерористичної операції, сили від СБУ, Національної гвардії, Міністерства внутрішніх справ, ну, любі державні структури, які туди будуть заведені, вони будуть всі підпорядковані командувачу. І все в цьому є великий сенс військовий, це повинно було зробити раніше, але зробили так, як зробили зараз. Значить, це буде підвищувати ефективність управління веденням цієї операції. По теорії питання, а також по діям, які відбувалися під час проведення локальних війн, значить, це повинно підвищення ефективності управління повинно підвищити ефективність ведення бойових дій. І тому саме це є метою переходу к іншому формату проведення воєнної операції, ну, щодо звільнення окупованої частини нашого Донбасу. Що стосується людей, які там будуть знаходитися,
люди, які знаходяться на окупованій частині, згідно закону про інтеграцію, за них відповідає країна-агресор, а ми зі свого боку робимо все, щоб покращити ситуацію, дати нужну інформацію і взагалі рятувати всіх людей для того, що раніше чи пізніше, але ми звільнимо ці території. Люди, які знаходяться по наш бік від лінії зіткнення, вони попадають в зону проведення операції з усіма наслідками. Тобто там обмежуються права відповідні в зв'язку з проведенням цієї операції. Тобто на терені, де буде проводитися ця військова операція, все повинно бути підпорядковане на ті звільнені території, як і ставиться завдання. Крапка. Пане Ігорю, як ви вважаєте, а все ж таки Російська Федерація візьме ось цю відповідальність за людей, які знаходяться на окупованій території? З урахуванням того, що вона каже, що їх там нет і все таке інше, тобто організовує свою пропаганду, то робити це вона не збирається. Але Україна спільно зі своїми союзниками на міжнародному рівні скрізь повинна це доказувати, підтверджувати і добиватися відповідної міжнародної юридичної відповідальності, в тому числі і нарахуванням відповідних штрафних санкцій і відповідальність за ту ситуацію, яка там складається на окупованій частині. Агресор ніколи не збирався це робити. Як Німеччина, яка напала в свій час і в Першій світовій, і в Другій світовій, але в обох випадках потім платили великі контрибуції державам і народам, на які вони напали. Так буде і з Росією. Пане Ігорю, ось на вашу думку, наскільки можливо, що вже ось у найближчому, скажімо так, майбутньому окуповані території Донбасу будуть звільнені? Це процес не швидкий. Тобто в цьому році, на жаль, я прогнозую, що підрозділи миротворчі, скоріше всього, на окуповану частину заведені не будуть. Тому що якщо прийметься відповідне рішення, в тому числі Російської Федерації, про мандат цих сил ООНовських, то, по-перше, повинна приїхати технічна місія ООН. Її робота по тому об'єму, яка там є, вона за часом повинна бути десь до полугода. І тому, поки визначиться, якщо визначиться і просунеться вперед питання принципове, яка кількість, які сили і головне, з яким мандатом повинна бути заходити, значить, від Організації Об'єднаних Націй на окуповану частину, а після того, коли рішення приймуть Радбезом ООН, тільки після того поїде відповідна ця технічна місія. Тому, як я прогнозую, за час, то, на жаль, дай Боже, як кажуть, щоб відбулася робота до кінця року цієї технічної місії, визначені параметри відповідні, і з початку наступного року почнуться заведення миротворчих сил на окуповану частину. Пане Ігорю, а як ви прогнозуєте, чи буде все ж таки після 30 квітня ситуація загострень? Ну, точніше, чи буде ситуація загострюватися, чи навпаки? Ну, поки, я думаю, не вище тактично, якщо і буде загострюватися, не вище тактичного рівня. Тобто, я не прогнозую, що росіяни перейдуть до широкомасштабних дій. Хоча сили для цього вони зосередили. Я маю на увазі не тільки ті два корпуси, які тримають на окупованій частині Донбаса, але за кордоном, за спиною цих корпусів знаходиться потужне угрупування російських збройних сил. Як уже говорилось і доводилось з нашим секретарем РНБО, до 260 тисяч.
для початку широкомасштабної операції по розрахункам потрібно десь від 240 тисяч військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, які неодноразово щороку проводили навчання на кордоні, на цій частині, ну, своєї території і спільно на окупованій частині. Дякую, пане Ігорю, що долучилися до розмови та висловили свої думки з цього приводу. А я нагадаю, що з нами на зв'язку був військовий експерт Ігор Романенко.